Thank you.
народних інструментів. З 1970 року незмінний керівник оркестру народних інструментів Полтавського музичного училища імені Миколи Віталійовича Лисенка, учасник багатьох концертів обласного рівня та всеукраїнських конкурсів, отримував високі оцінки голів комісії на державних екзаменаційних іспитах. Тож побажаємо метру музичного інструментального мистецтва у многі літа здоров'я і благополуччя. Thank you.
Дівка в сінях. Thank you.
щиро-щиро подяку всьому колективу оркестру народних інструментів, всім нашим друзям, нашим студентам і, звичайно ж, браво-правісімо нашому маестру Миколі Івановичу Жадарову. Браво-правісімо!